Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Телевізійні новини Миколаївщини дивіться на нашому телеканалі, на офіційному сайті телеканал Миколаїв, на нашій сторінці у мережі Facebook. Також протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції. На початку коротко про головні теми випуску. Батьки миколаївських школярів вимагають включити їх до робочої групи, яка перевіряє якість продуктів у школах та дитячих садках. Вітер, сніг та ожеледиця. У Миколаєві та області погіршилися погодні умови. Ініціативна група батьків миколаївських школярів вимагає включити їх до робочої групи, яка перевіряє якість продуктів у школах та дитячих садках. Це сьогодні озвучили під час круглого столу у міськвиконкомі. Очільник комісії, заступник миколаївського міського голови Юрій Степанець під час другої наради говорить про подальші дії влади в цій справі. Поки ми вирішили визначитись з посадовими інструкціями, вивчити, хто ж відповідав за приймання товарів, яким чином перевірялась якість, чи відповідала робота цих посадовців інструкції, затвердженої Міністерством охорони здоров'я та Міністерством освіти. На нараді, що відбулася з представниками влади, громади, держслужбовцями та працівниками комунального підприємства з організації харчування в навчальних закладах, брали слово і батьки. Основною вимогою було включити їх до робочої групи. Я пропоную общественность, родителей теж включити в цю комісію. Тетяна Козакова, секретарка міської ради, на цю пропозицію громадськості запропонувала підготувати документи на ім'я мера, а всіх охочих увійти до складу цієї робочої групи, приходити до приймальні міськради. Якщо вивчати питання глибше, тобто перевірити харчування, його повноту, всі продукти, які надходять до школи і якої вони якості, це, звісно, повинна бути велика робоча група. Можливо, розбитись на підгрупи, команди, перевірити школи, сади, поспілкуватись з керівниками даних навчальних закладів. Катерина Балєєва, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні вранці спеціально створена комісія розпочала інспекції в школах та дитячих садках. Перевіряють дотримання вимог з організації харчування дітей, якість всіх продуктів, дотримання технології, приготування та санітарний стан харчблоків. 25-22. Ну, к сожалению, масла сливочного у нас нет. Фахівці управління освіти, охорони здоров'я та члени батьківського комітету позапланово інспектували дошкільний навчальний заклад номер 52. Тетяна Січева, завідувачка садочком, розповідає про вилучення продуктів, які здійснили 20 лютого під час обшуків. Були взяті сир твердий, сир кисломолочний, масло. По накладним проходить масло, а далі вже скаже експертиза. Розповідає, годують 14 груп. До комбінату не мають жодних претензій. Нарікань немає. Ми задоволені, бо був інший директор КОПа, було дуже важко. Дуже важко і багато поганої продукції. Олена Іваненко, мати шестирічної дитини, також перевіряла харчоблок як представниця батьківського комітету. Дуже подобається, як готують. Вони задоволені. Моя дитина відвідує дитячий садочок, четвертий рік, випускна група. Ні одного зауваження по поводу їжі у дитини не було. Ліна Іскова, інспекторка відділу захисту прав дітей, говорить, що спільно з управлінням освіти перевіряли якість продуктів щомісяця. В комісію входять як відповідальна за харчування, представник школи, представник батьківської громади, представник учнівського самоврядування. Вони відвідують і харчоблок, відвідують і їдальню, залу обідню. Ну, що вони можуть проконтролювати – це зберігання продуктів, витримання температурного режиму, наявність продуктів, які є в накладній. Комісія контролю перевіряє бракеражі, які веде ЗАВ виробництвом. Це бракеражі готової продукції, сирої. Є медична сестра у закладі, яка знімає проби.
Розповіла, що жодного отруєння в їдальнях зафіксовано не було. Сьогодні перевіряли 4 заклади освіти – 2 дошкільних, садочок номер 52 та 141, а також 2 загальноосвітні школи – 51 та 32. В 51-й під час обшуків вилучили майже 7 кілограмів масла, стільки ж і сиру. Ще залишилась колбаска на бутерброди. Масло у нас ізяли, але сьогодні привезуть. А хто привезет? Ну, привезет наш комбінат. Да, ну ми один день. От вчора ми поработали без масла. Надія Іванова, головна спеціалістка управління освіти Миколаївської міськради, розповідає, що скарги з приводу харчування надходять рідко, озвучує їх. Хотілося б, щоб порція була більше за вагою. Дуже рідко на якість харчування. Ми зразу реагуємо, виїжджаємо, запрошуємо керівництво КОПа і з'ясовуємо, чи відповідає дійсності таке зауваження чи ні. Батьки скаржаться на те, що дітей харчують ковбасними виробами, але вони передбачені інструкцією з харчування. Інша справа, якої вони якості. Висновки комісія надасть до 28 лютого. Національна поліція на офіційному сайті оприлюднила результати проведених досліджень. Вилучене в ході обшуків 20 лютого масло не є вершковим. Масова частка молочних жирів указаній продукції складає менше 1%. Катерина Балєєва, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Вітер, сніг та ожеледиця. До Миколаївщини дістався циклон. Як ліквідують наслідки, дізнавались кореспонденти Суспільного Євгенія Голубова та Ігор Чорний. Виконуючи обов'язки директора комунального підприємства «ЕЛО Автодоріг» Павло Лаврєнтєв каже, двірники та техніка працюють з 8 ранку. В роботі у нас 12 одиниць посипочників. Працюють у нас 20 одиниць техніки, яка посипає дороги чистою сіллю, провезеною з Артемівська. Наша українська сіль. Опрацьовуємо всі магістральні вулиці, всі вулиці, які закріплені за нашим підприємством. Все це можна побачити на нашому сайті і подивитись всі вулиці, адже їх дуже багато перелічувати. Майже все місто. Станом на 14 годину витрачено 7 тонн солі і ми фактично закрили всі наші маршрути. На комунальному підприємстві залишилось понад 1000 тонн солі. Як триває очищення доріг, закріплених за службою автомобільних доріг, нам невідомо. Прес-секретарка служби Світлана Довженко повідомила, що керівництво відмовляється спілкуватись із кореспондентами Суспільного. Дмитро – водій таксі. Прізвище говорити відмовився. Розповідає, станом доріг задоволений. На дорогах не слизько, поки що на дорогах нормально. Навряд чи вони чимось посипані, хоча поки що такого сильного морозу і немає. Подивимось, як буде. Техніку я не бачив. Вони їздять, але їздять з піднятими ковшами. Ну, як зазвичай. Куди вони їдуть, ніхто не знає. Їздять так. Пару машин я бачив у місті. Машину не заносить. Гума нормальна, зимова і все нормально. Перехожі говорять, тротуари не чистять. Слизько. Слизько дуже, і ніхто нічого не посипає ніде, дуже слизько. Була на 3-й Слобідській, на 6-й, на Садовій, ніде не посипають, не прибирають, дуже слизько. Ну, ми ходили від залізничного вокзалу до площі і там до космонавтів, ніде не бачили або посипали хоча б піском чи сіллю. Речниця головного управління ДСНС України у Миколаївській області Іляна Пацюк розповіла про готовність рятувальників до ліквідації наслідків негоди. На території області у всіх районах наразі йде сніг. Підрозділи головного управління ДСНС України у Миколаївській області на теперішній час не залучались, на виклики про допомогу від громадян не надходило. Рятувальники звертаються до мешканців нашого краю. Якщо ви вирушаєте у дорогу, комплектуйте транспортний засіб усім необхідним, враховуючи погодні умови, краще утриматись від поїздок на далекі відстані, особливо, якщо ви берете з собою малолітніх дітей. Будьте обережні, враховуйте те, що з ввечері може зниження температури та утворитись ожеледь. Тому слід бути вкрай обережним також вагітним та людям похилого віку. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.
Сьогодні близько 12 години ночі на трасі Херсон-Миколаїв невідомі зупинили автомобіль Range Rover та забрали у водія 15 мільйонів гривень. Водія Range Rover зупинили два автомобілі, попередньо це BMW і Volkswagen. З них вийшли невідомі чоловіки, вони порізали шини водієві, а також із салону викрали сумку, у якій знаходились грошові кошти, попередньо понад 15 мільйонів гривень. Зловмисники зникли, зараз правоохоронці вживають заходів щодо їх встановлення та розшуку. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 5 статті 186 Кримінального кодексу України – це грабіж. Санкція статті передбачає до 13 років ув'язнення з конфіскацією майна. В Миколаївській школі-інтернат номер 5 в рамках проєкту «Наставництво» утворилося 6 пар «Наставник-дитина». Як відбувається їхнє спілкування та хто такий наставник – далі у сюжеті Світлани Кльосової. У законі України термін «наставництво» трактується так. Добровільна безоплатна діяльність наставника з надання дитині, яка проживає у закладі для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, іншому закладі для дітей, індивідуальної підтримки та допомоги. Насамперед, у підготовці до самостійного життя. Ольга Рогозіна – наставниця. Місяць тому познайомилася зі своєю підопічною Христиною. Зустрічаються один раз на тиждень. Спілкуються, малюють, грають у настільні ігри. З Христиною ми познайомились на дні іменинника, який святкували в цьому закладі в січні місяці. І, знаєте, вона мені відразу припала до уваги, бо це була така позитивна, світла дівчинка, і вона також носить окуляри, як і я. І коли ми з нею почали потім більше спілкуватися, вже на другій зустрічі, яка була індивідуальна, я зрозуміла, що в нас є дуже багато тем, які нам цікаві. Дванадцятирічна Христина в інтернаті рік. Пригадує першу зустріч з наставницею. Мені дуже сподобалося. Я хотіла ще розмовляти. Вона була дуже гарна, дуже цікава. Про пант розмовляємо. І ще про там зачіски якісь, або про рослини. Адміністрація інтернату ставиться до цього дуже позитивно і дуже добре, тому що чим більше дорослих відповідальних людей залучені до виховання дітей, це дуже-дуже добре. І дитина не почуває себе на самоті, кинутою. Відповідно до 465 постанови Кабінету міністрів, з кожним наставником укладена тристоронню угоду. Тристороння угода – це Миколаївський міський центр, який проводив відбір і навчання наставників, сам наставник і я як керівник, виконуючий обов'язки керівника закладу. 45-річна Оксана Кафуріна – наставниця 12-річного Семена. Вперше зустрілися у січні цього року. Перша зустріч була в кабінеті психолога. Там ми сиділи, спілкувались. Я приготувала великий список питань, щоб дізнатись бажання дитини. В чому він більше зацікавлений? Наприклад, в рухливих іграх або в творчості, поробках. Щоб зрозуміти, що ближче для дитини. Семен – сирота. Грає у футбол. Мріє займатися цим професійно. Я люблю футбол, тому що це активна гра. Там є тактика. Люблю стояти на воротах. Воротар – це моя улюблена позиція. Я можу навчити трохи Оксану усіляких фінтів. Як вийде. Практичний психолог інтернату Євген Гришин розповів, спілкування з наставниками позитивно впливає на дітей. Семен, він за темпераментом флегматик, домінуючий тип. Але після зустрічів він став більш комунікабельним. Тобто він більш став першим виступати у комунікації.
Христина, ну, вона дівчинка дуже гіперактивна, тобто вона більше стала себе стримати у режимних моментах, у рамках особистісного характеру. Тобто, якщо вона виконує домашні завдання, то вона їх виконує, не відволікається. Наставник зі своїм підопічним можуть виходити за межі інтернату, але за умови, що це не вплине на навчальний процес, і дитина повернеться до закладу до 19 години. Наставником може стати працездатна людина від 18 років, яка пройшла спеціальне навчання. Один наставник може мати одного підопічного. Організація наставництва здійснюється центрами соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Тут майбутні наставники проходять декілька етапів. Перший – це збір документів та анкетування. Особа, що має намір стати наставником, звертається до нашого центру, з нею проводиться первинна інформаційна зустріч, роз'яснюється порядок впровадження наставництва, роз'яснюється порядок збору документів, з'ясовується мотивація, ресурси, стан ситуації в сім'ї, тому що всі дорослі члени сім'ї повинні дати свою згоду на те, що людина виявила намір бути наставником. Потім консультація з психологом. На цій консультації людина дізнається, що в мене є, да, чим я можу допомогти іншій дитині, чи є в мене взагалі цей ресурс, чи немає. Тому дуже багато людей спочатку хочуть бути наставниками, але коли вони починають розбиратися перш за все в собі, деякі беруть тайм-аут. Да, кажуть, ні, я спочатку розберуся з собою, але потім буду вже допомагати іншим. Тобто на цих консультаціях ми намагаємося визначити, чи достатньо людини сил, даби ще й допомагати. Останній етап – курси наставництва. Збирається група з 10-12 чоловік і їх відправляємо. Вони проходять 4-денний курс, де розказуються всі особливості дітей з інтернатного закладу, особливості роботи з травмованими дітками. Тобто їх навчають заповняти документацію і розказують про їхні обов'язки, права. В минулому році навчання пройшли 12 кандидатів-наставники. 8 з них – успішно. У зв'язку з сімейними обставинами двоє з кандидатів відмовилися бути наставниками. Світлана Кльоса, Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Слідкуйте за нашими новинами у соціальній мережі Facebook, сторінка телеканал Миколаїв, на YouTube-каналі та слухайте на хвилях українського радіо Миколаїв. Частота 92 FM. На цьому я з вами прощаюся, бажаю вам мирного вечора, побачимось!